ми поставили перед собою завдання, і вже в стадії воно завершення, це в кожному місті, в кожному районному центрі у нас має бути магазин української книги. Я хочу сказати, що краще присутніх тут людей я ніколи не скажу, але без духовного дійсно немає майбутнього України, і ми повинні все робити для того, щоб цей процес рухати вперед. І влада дійсно не повинна забувати за